декількох тижнів спеціальна комісія об'їжджала все місто, а точніше 240 вулиць, щоб зафіксувати всі мережі вуличного освітлення. Виявляється, раніше вони не стояли на обліку у КП «Водгео», яке займалося їх обслуговуванням. Тепер виявлені лінії вуличного освітлення мають рішення міської ради передати на баланс СКП «Комунальник». Були виявлені мережі вуличного освітлення управлінням ЖКХ, комісії, і передаються тепер вони нам на баланс для подальшого обслуговування їх Смілянським комунальним підприємством. Вони раніше не були. На балансі КП «Водгео» стояли лише щити обліку. Мережі, так би мовити, знаходились в повітрі. Тепер підприємство, що займається їх обслуговуванням, чітко знає свої стартові позиції. LED-ліхтарів 1018, ліхтарів «Геліос» 3043, опори бетонні 720 штук, опори іншого типу 1087 штук, кабель зовнішнього освітлення СІП 111 кілометрів. І кабель зовнішнього освітлення відкритий 87 кілометрів. Ну, я, в принципі, до цього вони де були на балансі? Ніде. Вони не числились там на балансі. Члени постійної комісії міської ради з питань ЖКГ проголосували за передачу на баланс СКП «Комунальник» виявлених ліній вуличного освітлення. Далі їх рішення мають ще підтримати колеги по депутатському корпусу. Сесія пройде, люди прийдуть до нас тиждень-два, і Смілянське комунальне підприємство Боже, поможи їм, розпочнуть цю роботу. На кожен з тих об'єктів є експертний звіт, експертиза, воно опрахувано, за кілометрово все і визначено, передається по вартості тут 4 мільйони 115 790 гривень. Це те, що стоїть по факту, правильно? Так. Також, як директор СКП «Комунальник» Максим Глущенко розповів, що вже відбувся тендер по закупівлі автовишки. Найближчим часом вона вже буде у нас, так як ми купували на Next Газон, так як ми все обговорювали, так у нас все пройшло. Взагалі ми його купили за 1 920 000. Хоча ви пам'ятаєте, ми виділили первоначальну суму 1 950 000, не було учасників, раз провели, потім ми додали суму, збільшили до 2 150 000. Тому що нам були надавали, що таких цін немає, і що ви там собі думаєте, заводи-виробники. В ітогі тендер состоявся, купили дешевше, ніж перша ціна – 1 920 000. А вишка 18 метрів. 18 метрів. Саме найбільше. Більше немає в нас в місті вишки.